Вітаю вас на нашому курсі і нагадую вам, що ви знаходитесь в блоці орендних відносин. Я Олена Смоляк, адвокат для агробізнесу, і моїми основними практиками є податкове, земельне та аграрне право. Отже, на попередніх відеоуроках ми вже розібрали, як укладається договір оренди, які він має істотні умови і в чому вони полягають, які права та обов'язки покладаються на орендаря та орендодавця, який порядок та умови використання орендованої земельної ділянки. А в цьому відеоуроці я вам розповім про внесення змін до договору оренди. Адже у сторін договірних відносин можуть змінюватись якісь певні обставини. І якщо такі зміни впливають на використання або невикористання земельної ділянки, виконання або невиконання умов договору, або на порядок його виконання, тож бажано вносити зміни до такого договору, щоб не допускати порушень. Статтею 30 Закону України про оренду землі встановлено, що зміна умов договору оренди землі здійснюється за взаємною згодою сторін. У разі недосягнення такої згоди щодо змін умов договору оренди землі, спір вирішується в судовому порядку. І все. Більше в законі про внесення змін до договору оренди землі нічого не зазначено. При цьому норма частина 1 статті 651 Цивільного кодексу України уточнює, що інші правила можуть бути встановлені договором або законом. Це говорить про те, що орендар і орендодавець можуть самостійно передбачати у договорі оренди перелік підстав внесення змін до цього договору. Одним із найперших ризиків, які можуть бути закладені в договорі оренди землі, є наявність підстав для його односторонньої зміни. Внесення змін до договору оренди земельної ділянки в односторонньому порядку за загальним правилом не допускається. Проте інше може бути зазначено в самому договорі. Вільне договірне регулювання орендних відносин більшою мірою стосується земель приватної форми власності, під час укладення яких сторони не обмежені імперативними нормами законодавства щодо регулювання умов оренди землі. Тому пропоную перейти до аналізу положень цій частині саме типового договору оренди землі, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 3 березня 2004 року номер 220. Адже в переважній більшості сторони імплементують його положення в свої договори. І так, типовий договір пропонує вносити зміни у договір у разі, якщо необхідно переглянути розмір орендної плати. Це пункт 13 типового договору. У свою чергу, розмір орендної плати може переглядатися у разі зміни умов господарювання, передбачених договором, зміни граничних розмірів орендної плати, визначених Податковим кодексом України, підвищення цін і тарифів, зміни коефіцієнтів індексації, якщо на них є посилання, зміни граничних розмірів орендної плати, визначених у Податковому кодексі України, підвищення цін і тарифів, зміни коефіцієнтів індексації, визначених законодавством, якщо на нього йде посилання в самому договорі, погіршення стану орендованої земельної ділянки або орендованих земельних ділянок, не звини орендаря, що підтверджено документами, зміни нормативної грошової оцінки земельної ділянки, державної та комунальної форм власності, та в інших випадках, які передбачені законом. Хочу звернути вашу увагу на те, що ці положення застосовуються як для земель приватної форм власності, так і для земель державної чи комунальної форм власності. Однак законодавством установлено низку умов щодо оренди земель державної і комунальної власності, які змінюються незалежно від волі сторін. Наприклад, це розмір орендної плати. Тому що розмір орендної плати за землі державної і комунальної власності залежить від нормативно-грошової оцінки, яка може змінюватися незалежно від волі сторін, а також від граничних розмірів орендної плати, які встановлюються Податковим кодексом України, і також не залежать від волі сторін. Також стосовно строків оплати орендної плати. Пам'ятаєте, ми на попередніх відео вже говорили, що строк оплати за землі державної та комунальної форм власності встановлюється Податковим кодексом України. І він також може змінюватися незалежно від волі сторін. Звертаю вашу увагу, що так, ці умови змінюються, але вони не тягнуть за собою внесення змін до договору, хоча і є обов'язковими для виконання сторонами договору.
Цікавою є підстава зміни умов договору у разі зміни розміру нормативної грошової оцінки. Це актуально для оренди земель державної та комунальної форм власності. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки для земель державної комунальної власності є основою для визначення орендної плати. За законодавством її проводять нарідше одного разу на 5-7 років, і вона підлягає індексації. Судова практика щодо цього питання за останні роки не змінилася. Суди задовольняють цю категорію позовів на підставі того, що нормативна грошова оцінка земель є основою для визначення розміру орендної плати, а її зміна є підставою для перегляду орендної плати та зазначення в договорі нової нормативної грошової оцінки. Однак, це можливо лише тоді, коли в договорі прямо зазначено, що підставою внесення змін до договору є зміна нормативної грошової оцінки. Якщо в договорі така підстава не зазначена, внести зміни у договір оренди з цієї підстави буде неможливо. Якщо можливість односторонньої зміни не передбачено ні договором, ні законом, діє загальний порядок погодження і внесення змін, визначений статтею 188 Господарського кодексу України, який включає спочатку надіслання пропозиції про зміну договору в тій чи іншій частині і запропонуванням редакції, потім отримання від іншої сторони повідомлення про результати розгляду такої пропозиції. Встановлюється кодексом строку 20 днів. І якщо сторони не дійшли згоди, то передання спору на вирішення суду. Такий порядок встановлюється для юридичних осіб, для суб'єктів господарювання. Наприклад, якщо договір укладено між орендарем юридичної особи і орендодавець, наприклад, орган державної влади або орган місцевого самоврядування. Що стосується укладення договорів оренди приватної форми власності, де орендодавцем виступає звичайна фізична особа, то положення Господарського кодексу не застосовується. В такому випадку порядок внесення змін повинен бути передбаченим самим договором оренди. Відповідно до статті 654 Цивільного кодексу України передбачено, що зміна договору здійснюється у тій самій формі, що й договір, що змінюється, якщо інше не встановлено самим договором, не випливає із положень законодавства. Тобто, якщо договір оренди нотаріально посвідчений, то й додаткова угода про внесення змін до цього договору також підлягає нотаріальному посвідченню. У будь-якому випадку внесення змін до договору оренди здійснюється у письмовій формі, адже сам договір оренди за законодавством України повинен бути здійснений у письмовій формі. Отже, орендодавець може ініціювати внесення змін до договору оренди земельної ділянки, а в разі недосягнення згоди – звернутися до суду за вирішенням цього спору. Відповідно до статті 651 та 652 Цивільного кодексу України, договір може бути змінений за рішенням суду на вимогу однієї із сторін з таких підстав. Перше – це істотне порушення умов договору однієї із сторін. Друге – у випадку встановлених договором, якщо вони настали. Третє – у випадку встановлених законом, якщо ці випадки знову ж таки настали і у зв'язку з істотною зміною обставин. Аналіз судової практики свідчить про те, що однією з найрозповсюдженіших підстав для зміни умов договору земельних ділянок з ініціативи орендодавця є зміна розміру орендної плати. Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії рейдерства від 5 грудня 2019 року також передбачено низку положень, що стосуються порядку внесення змін до договору оренди землі. А саме, орендну плату за земельні ділянки державної та комунальної власності, передані в оренду на земельних торгах, не може бути зменшено за згодою сторін протягом всього дії строку договору оренди, а також у разі його поновлення. Також передбачено, що договір оренди земельної ділянки не може бути змінений в односторонньому порядку в частині умов щодо його поновлення. Сторона договору може відмовитись від його поновлення шляхом подання до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відповідної заяви про виключення відомостей про поновлення договору. Детальніше ми про це ще поговоримо у наступних відео. Отже, ми дійшли до закінчення цієї теми. І на цьому відеоуроці ви дізналися, які
можуть бути умови для внесення змін до договору оренди. Що зміна умов договору в односторонньому порядку не допускається, але якщо протилежне не передбачено самим договором оренди. В орендних відносинах земель державної та комунальної форм власності є коригування в частині розміру орендної плати, які відбуваються автоматично на підставі положень Податкового кодексу України і які не тягнуть за собою внесення змін до договору оренди, але є обов'язковими до виконання всіма сторонами договору. Нормативна грошова оцінка є підставою внесення змін до договору оренди лише у тому випадку, коли це прямо зазначено в самому договорі оренди. А також ви дізнались, в якому порядку відбувається ініціювання внесення змін до договору. Дякую вам за увагу і дякую за те, що ви дослухали цей відеоурок до кінця. З вами була я, Олена Смоляк, адвокат для агробізнесу. Зустрінемось вже скоро у наступному відеоуроці.